Тож, пане Назаре, наскільки зараз взагалі є багато проваджень, це, в принципі, що ми починаємо, стосовно корупції в оборонній сфері, наскільки це зараз розслідується Національним антикорупційним бюро, підтримується спеціальним антикорупційним прокурором? Дивіться, згідно даних, які в нас є, згідно єдиного реєстру досудових розслідувань, ми маємо впровадження більше десятка проваджень, пов'язаних з Укроборонпромом, і взагалі, я би не лише обмежувався Укроборонпромом, ми називаємо це провадження у оборонній сфері. Це все. Це ж стосується державної безпеки і оборони. Згадайте лише ті провадження, які вже в суді є. Львівський бронетанковий завод, який, директор якого обвинувачується, на нашу думку, обґрунтовано у закупівлі другосортних двигунів, які були перед тим продані армією, приватним підприємством. Да? Справа вже більше року в суді слухається. Є провадження на стадії завершення палива, закупівля палива для потреб Міноборони, там десятки тисяч тонн дизельного палива в тому числі. Групу, компанію Trade Commodity, яка продавала це паливо Міноборони. Да? Це провадження вже завершено. Особи підозрювані ознайомлюються з матеріалами справи. Тобто чекаємо найближчого направлення до суду. На стадії слідства є ще інші провадження, які дійсно розслідуються з 15-го, 16-го, 17-го років. Конкретно які зараз називати є неправильно і передчасно, але більше десятка проваджень є. От найбільш свіжі вже підозри по Укрспецекспорту. В чому там питання? Укрспецекспорт — це буквально вчорашнє провадження, найбільш свіже, дійсно, свіже, в лапках свіже провадження, яке ми дійсно вже були готові реалізувати ще до скандалу і до розслідування Дениса Бігуса. Просто були моменти, які прокурори, детективи визначили, що треба, грубо говоря, дочекатися всіх фігурантів, що були на території України, і інші моменти, які треба було доробити. Але, зокрема, Укрспецекспорт, він абсолютно не пов'язаний з розслідуванням наших грошей. І ми не оголошували підозри під шумок, щоб показати, що ми щось робимо в оборонній сфері. Це є простий, звичайний процес. Сьогодні буквально було опублікований пост нардепа Берези, де показано якісь скріншоти якихось матеріалів, що були направлені на Буша в 2017 році. Це, я так розумію, ті скріншоти тих матеріалів, які були в розслідуванні. Я не готовий сказати, бо я ще їх не бачив. Станом на сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас 5 березня. Я не готовий сказати, просто є, знаєте, от є слухи, що ми вам направляли якісь матеріали. Покажіть. Зараз з'являється цей супровідний лист. Я написав, звернувся офіційно до Іно Матіоса і до Ситника. Дайте мені підтвердження чи спростовування, чи були якісь матеріали, чи дійсно вони пов'язані з Гладковським, Жуковим, іншими фігурантами. І чи дійсно вони направлялися в НАБУ в цей період? До речі, скажіть, який зараз статус у Олега Гладковського, його сина? Чи вони якось розглядаються фігурантами проваджень? Фігурантами, дивіться, фігуранти — це чисто журналістське, грубо говоря, просте хлопське поняття. Угу. Тобто, якщо є провадження, чи хтось має бути фігурантом. Я мислю нормами юридичних термінів і термінології. Для мене фігурантами стають ті, кому оголошені підозри. Дійсно, за результатами Бігус.Інфо розслідування, ми ще в понеділок, вівторок зранку, не чекавши жодних там тиждень назад постів, твіттерів і таке інше, ми ще відразу, тільки я подивився це журналістське розслідування, була дана вказівка зареєструвати провадження на підставі цього розслідування. Ми не чекали заяв тих чи інших посадовців. Ознаки для внесення в ЄРДР були достатні, прокурор це зробив. Це було внесено провадження ще о 9-й, о 10-й годині ранку. І чому до журналістів не звернулися за матеріалами, за фактами їхнього розслідування? Тому що... Скажу відверто, я хочу дочекатися виходу всієї передачі. Угу. Всіх частин, по-перше. По-друге, ми розуміємо, що звертатися до журналіста з питаннями, звідки ти взяв ті чи інші матеріали, це є безглуздо, бо ми нічого нового для себе не відкриємо. І для мене, в принципі, для прокурора не столь важливо, звідки журналіст взяв ці матеріали, як важливо їх сутність, законність походження, якщо там дійсно є докази, які підтверджують вину тих чи інших осіб, як ви кажете, фігурантів, які можуть стати підозрюваними, то мені важливо це в законному руслі довести вину і хоча б оголосити підозру і почати слідство вже по конкретних особах, по тих злочинах. Тому не спішіть з висновками, чому не звертали до журналістів. Всьому свій час. Але чекати якісь заяви чи чекати якісь команди зверху, знизу чи збоку про внесення в ЄРДР ми також не стали і не будемо цього робити. По інших провадженнях слідство триває. У мене на наступний тиждень, оскільки цей тиждень короткий, вже розписані заслуховування всіх проваджень, які стосуються оборонного комплексу. Почнемо з, не буду казати з якого, але в понеділок це почнемо заслуховувати ці всі провадження. Я хочу подивитися ті провадження, коли там були проведені останні слідчі дії.
які були проведені, грубо, в тому числі і НСРД. Я хочу подивитися стан цих проваджень. Чи там щось робило, чи там не робило. Якщо та оптимум спецдеталь, славнозвісна, яка стала після розслідування, чи була вона фіктивна, чи вона не фіктивна. Мене це цікавить. От, власне, це багатьох цікавить, тому що виходить така історія. Всі одразу після розслідування кажуть, та ця історія не нова, це вже давним-давно все знали, а чому тоді новиною стало для багатьох? Можливо, є якісь матеріали, я не виключаю цього, бо в мене раз стикалося з таким, що прокурорам дуже часто від них ховали дуже багато матеріалів. Умисно чи неумисно, це вже хай встановлює слідство, але... НАБУ? В тому числі і НАБУ. І якщо є докази вважати і підстави вважати, що якісь матеріали не були подані, показані прокурору, хоча це обов'язок, бо прокурор має повний доступ до всіх матеріалів. Якщо виявляється, і, наприклад, виявиться, що оця переписка оприлюднена Бориславом Березою про те, що вже 2 роки лежать якісь матеріали по безпосередніх фігурантах розслідування Бігуса, то я хочу знати, де ці матеріали. Я правильно от вас розумію? Є таке питання, зараз триває все ж таки певний конфлікт між САП та НАБУ. Ні, не тримає жодного зокрема, конфлікту. Вибачте, дайте я за все таки завершу, чи я правильно розумію. Могло бути така історія, що в цих провадженнях, які, зокрема, були в журналістських розслідуванні, НАБУ не передала повну ту всю, не всі матеріали, не всю інформацію щодо розслідування прокурорам, зокрема вам, спеціальній антикорупційній прокуратурі, які зараз виплили в розслідування журналістів. Могло таке бути. Тому для того, щоб встановити, чи таке було, чи такого не було, я звернувся офіційно і до директора НАБУ Ситника, і до, який начебто отримав матеріали, і до головного військового прокурора Матіоса Анатолія Васильовича, який згідно того листа не вправляв ці матеріали. Дайте мені інформацію, чи були такі матеріали, що було в них. Бо ми бачимо тільки зараз супровідний лист, де написано, що матеріали виділені з такого допровадження, додаток на там 90 аркушах, да, здається. Я тільки бачу супровідний лист, я не бачу суті. Якщо ці матеріали дійсно були, і в них дійсно були замішані, грубо говоря, фігуранти розслідування Дениса Бігуса, чи в них було, наприклад, згадувані фірми, та сама Optimum Спецдеталь, чи якісь інші фірми, які працювали і заробляли там. Вчора в журналістському розслідуванні виникли там Avant Plus, чи якісь там інші, да, ті, що продавали ці вастоміри. Я хочу це знати. До речі, по висотомірах вже щось нове відкрите провадження? Чи це все? Поки що все розслідується в тому порядку, якому має розслідувати. Ви про це знали, про цю історію, що з висотомірами, з подібним контрактом, виконанням казацьким, це не стало для вас новиною? Я знав, що були відносини з іноземними партнерами, а конкретно по чому це слідство має встановити. Але якщо буде такі матері, буде така інформація, бо я, наприклад, сьогодні запитав своїх процесуальних керівників, чи знали вони щось по Optimum Спецдеталі. Остання інформація, яку їм доповідали в тому числі слідчі, датувалася 16-17 роком. І тому зараз я хочу побачити, власне, це провадження, що там було зроблено, хто був до нього залучений, яким чином це проводилось слідство. І чи прокурори, якщо від прокурорів дійсно були приховані якісь матеріали, які, наприклад, прийшли в тому числі з Генеральної прокуратури, ну я про це мовчати не буду. Гаразд, що зараз по іншим провадженням? Зокрема, от ви згадали вже львівський бронетанковий, яка ця справа єдина в суді зараз? Єдина в суді. Що з нею? Судові слухання тривають не так часто, як ми хотіли, не так, як, наприклад, по Одеському міському голові Труханову. Да? Там слухання тривають в середньому раз на місяць. Триває судове слідство, справа в суді. Прокуратура на своїй позиції впевнена і будемо доводити позицію сторони. От ми знаємо цю справу, яка вже є в суді по львівському бронетанковому. Там теж була історія з прокладкою, фірмою прокладкою, яка за завищеними цінами продавала. Які купувалися, перші були продані як надлишкове майно, потім повернулися в армію вже втридорого. В принципі, і Бігус в розслідуваннях його програми, і Лесі Іванової, є, в принципі, та ж сама схема. Тобто ми правильно розуміємо? Подібно тільки з іншими, грубо говоря, комплектуючими. Що загальна тенденція проводиться все до того, що «Укроборонпром» виступає тією компанією, яка збирає під своїм таким куполом фірми-прокладки, які продають втридорога українській армії, українській оборонці певні деталі, запчастини і тому подібне. Я не можу зараз так стверджувати. Ну, схема офіційно. Така типова, скажімо. Я не можу так стверджувати, але то, що виглядає, що принаймні не то, що під себе підібрала ці прокладки, а виглядає так, що, можливо, певні посадовці «Укроборонпрому», можливо, спеціально мають зв'язки і контакти з певними фірмами, через які втридорого держава закуповує ті чи інші важливі для держави військові об'єкти, складові, запчастини, такі. Чи є у вас розуміння, ці закупки, вони є такими закритими?
доступу до них немає. Якщо говорити про оборонну сферу, це не є просто зайти на Прозоро, перевірити. І наскільки це ускладнює от процес? Саме тому я можу пояснити і більш ніж однорічні розслідування цих проваджень. Дійсно, все складніше, ніж в загальних закупівлях, бо є режим секретності і треба проводити слідство з одержанням грифу секретності. І саме тому ми не можемо деякі моменти розголошувати навіть станом на зараз. Ви вже сказали про Гладковських, що вони фігурантами, принаймні підозри до них не винесено. Станом на зараз ні. Так, щодо Жукова і Рогози, який їхній статус? В тих провадженнях, яких станом на 5 березня, в них статус ніякий. А вам відомо, де взагалі ці особи, чи вони ж все ж таки можуть десь зникнути? Я не можу зараз на камеру коментувати. Слідство триває, скажу так. Це є таємниця слідства саме на зараз. Коли чекати найближчих, тобто наступний тиждень вже? Все, що побачите, коли чекати, я скажу, коли чекати. Коли будуть надані докази прокурору для того, щоб він міг погодити підозру.